Мій батько – герой України. Я була дитиною, коли він пішов в АТО. Він сказав так. І я від на війну, щоб війна не прийшла сюди. Він взимку дуже мерз. Він взимку саме він не любив бути от на фронті. Але 2016 року він все-таки пішов взимку. Він знав, що йому буде холодно, він знав, що це буде важко, але він пішов. Він був готовий померти заради того, щоб ми із мамою жили в мирі. Багато було гарних моментів дуже. Дуже любив нас, збирались часто десь. Тато – це, як сказати, це мій герой, якого я дуже сильно люблю і сумую за ним. Це мій приклад по життю, як треба себе вести, ким треба бути. Я пам'ятаю моменти, от коли він приїжджав там з війни. Ми тоді ще сиділи, дивились мультики, а потім переїжджає тато, ми всі до нього. Він ще пахнув от залізом, зброєю. Він приїжджав не так багато днів, тому ми раділи прям безмежно. Сумую за його підтримкою. От мрій якось якимось волшебством все виправити, і щоб в мене знову з'явився батько, якого я не мала всі ці роки. Ким мрієш стати? Схожим на свого батька. Я мрію бути військовим розвідником. Ну, Росія від нас же просто так не відчепиться, але якщо вже вчепилися, то не відчепиться. Тому нам треба здобути мир з однієї сторони. Але щоб здобути мир, треба спочатку перемогу.